Шановні мешканці, світом поширюється коронавірус. Всесвітня організація здоров'я прийняла рішення про пандемію. Уряд України 11 березня прийняв розпорядження про певні заходи щодо протидії зараженню цим вірусом. Зупинено навчання в навчальних закладах, обмежені загальноміські заходи, заходи, на яких приймає участь більше 200 осіб. Відповідно, в Славутичі прийнято розпорядження міського голови про впровадження карантину в наших навчальних закладах. Сьогодні мова йде про школи, де навчання буде відбуватись в дистанційному режимі. Ми обов'язково відпрацюємо так, щоб це був і відеоурок в тому числі. Не лише розсилка на електронну пошту завдань і матеріалів, але і відеоуроки від наших вчителів. З урахуванням діяльності наших підприємств в зоні відчуження Чорнобильської атомної електростанції, атомремонтсервісу, ми залишили роботу дитячих садків поки що в посиленому режимі моніторингу і скринінгових тестів щодо температури наших дітей. В місті будуть встановлені дезінфектори в людних місцях, в місцях скопичення людей, в місцях, де людей буває більше всього, кіноконцертний комплекс, будинок культури, музей, школи, дитячі садки, фізкультурно-здоровчі комплекси, дозатори з дезінфікуючим засобом. І я закликаю всіх підприємців, всіх керівників, незалежно від форм власності, в магазинах, в кав'ярнях, в ресторанах, в банках, зробіть ці заходи, встановіть дезінфікуючі пристрої, приділіть увагу дезінфекції ручок вхідних. Закликаю наших мешканців дотримуватись тих правил, які рекомендує нам сьогодні Міністерство охорони здоров'я. Вони дуже прості, але дуже дієві. Якщо ми разом попрацюємо, ми зможемо оберегти Славутич від зараження цим вірусом. У нас є всі шанси. З урахуванням ситуації, яка склалась, я розумію, що нам подобається на вихідні з нашими дітьми виїжджати до міста Чернігова або до Києва в різні розважальні комплекси. Закликаю вас утриматись від цього. Давайте залишатись в Славутичі. Не рекомендую виїжджати за межі України в напрямку тих країн, де вірус поширюється дуже великими темпами. Зберігайте спокій і все буде добре.